Гаряче стає з перших хвилин матчу, коли ти всередині гри. Фавбет. Вітаю! З вами Олександра Кучеренко. Про найважливіше зі світу спорту просто зараз на ICTV. Донецький «Шахтар» сьогодні зіграє перший матч плей-офф кваліфікації Ліги чемпіонів УЄФА проти Монако. Поєдинок на стадіоні Луї ІІ розпочнеться у 22-й за Києвом. Окрім «Шахтаря» та Монако, боротьбу за місце в груповому етапі сьогодні розпочне і молдавський «Шериф» під керівництвом Юрія Вернедуба. Команда українського тренера спробує пройти «Динамо Загреб». Ще в одному матчі «Зальцбург» в Австрії прийме данський «Дронбю». Матч-відповідь проти Монако «Шахтар» зіграє 25 серпня у Харкові. Спонсор показу «Фавбет». «Фавбет» всередині гри. Нападника збірної України Романа Яремчука включили до символічної збірної другого туру чемпіонату Португалії. У своєму другому матчі за Бенфіку наш нападник забив гол та віддав гольову передачу, а його команда виграла «Варокки» 2-0. Еліна Світоліна стартує на тенісному турнірі в американському Цинциннаті проти Ангелік Кербер. Німкеня в першому колі неочікувано легко розгромила Марію Саккарі з Греції. Кербер впоралася із колишньою суперницею Світоліної на Олімпіаді в Токіо фактично за годину – двічі 6-2. Еліна за всю кар'єру зустрічалася з Ангелік Кербер 14 разів. І в 9 поєдинках саме українка святкувала перемогу. Сьогодні в Цинциннаті стартує і Даяна Ястремська, яка зіграє проти Кеті Макнелі. Більше спортивних новин уже завтра. Побачимося. На все добре.